Доброго ранку, ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Людмила Чернилевська, у Хмельницькому виявили 6 водіїв, котрі керували авто у стані алкогольного сп'яніння. На службу 102 надійшло 69 викликів. За словами Людмили Чернилевської, більшість з них стосувалися порушення тиші та розпиття алкоголю у недозволених місцях. Патрульні виявили більше 46 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 13 дітей – 5 дівчаток та 8 хлопчиків. Найбільша вага дитини – 4 кілограми 500 грамів, найменша – 2 кілограми 180 грамів. До 22 листопада з 9 до 17 години буде відсутнє електропостачання на деяких вулицях обласного центру. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобеленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світла не буде на вулицях Вінницька, Профспілкова, Амосова, Гонти, Стельмаха, Трудовій 1 та у провулках Амосова і Стельмаха. Електропостачання вимкнуть у зв'язку з проведенням реконструкції повітряної лінії. 7 та 8 листопада вода у криницях Шепетівки буде непридатною до вживання. Про це кореспонденту Суспільного розповіла прес-секретар Шепетівської міської ради Наталя Драпуля. Пов'язано це із профілактичним знезараженням криниць. Це планове хлорування води, додає Наталя Драпуля. І закликає жителів Шепетівки утриматись від споживання води у ці дні. Золотистий стафілококк виявили під час перевірки навчальних закладів Понінківської об'єднаної тергромади Еполонського району. Про це повідомив заступник директора державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр МОЗ України Ярослав Главацький. За його словами, перевірила 3 дитячі садочки, 3 школи та працівників їх харчоблоків. Золотистий стафілококк виявлено у кухарів Понінківського садочку номер 1 «Зірочка» та Понінківського НВК «ЗОШ» перших-третіх ступенів гімназія номер 1. 12 досліджень води, які забезпечують названі заклади, відхилень при цьому виявлено не було. Причому там дослідження проводилось і по показниках епідемічної безпеки, так звані бактеріологічні дослідження, і санітарно-хімічні дослідження води. Також було обстежено біля, по-моєму, 12 працівників харчоблоків на носійство патогенних різного роду мікроорганізмів. В 3 випадках було виявлено наявність патогенного стафілококку. Но я хочу заакцентувати, що це люди здорові, це не хворі люди, але вони можуть оці стафілококк в даному випадку виділяти в зовнішнє середовище. Тому такі люди підлягають відповідній санації. Працівниками управління державного нагляду за дотриманням державного законодавства головного управління Держпродспоживслужби в області на місцях були підготовлені приписи керівникам садочків та школи, відповідно до яких кухарів відсторонено від роботи та направлено на лікування з подальшим повторним лабораторним обстеженням. Тільки після цього вирішуватиметься питання про допуск їх до роботи і продовження професійної діяльності, розповідає начальник управління державного нагляду за дотриманням державного законодавства Ігор Баланюк. По одному із цих закладів, названих, відповідь на припис, який надавали працівники нашого управління на місці, отримано. Працівник пройшов санацію, проведені повторні лабораторні дослідження, стафілококк не виявлений, тому без всяких застережень даний працівник може бути і вже допущений до роботи. Стосовно інших двох, на сьогоднішній день лікування вказаних працівників ще не закінчено. Чекаємо, після цього буде, знову ж таки, надіємося, направлена нам інформація про повторне їх обстеження і буде вирішуватись питання про продовження їх роботи. Якщо ж проведене лікування не дасть результатів, то воно буде продовжено до повністю відсутності даного збубника, тобто стафілококка золотистого в організмі працівників. Навчальні заклади ж працюють у звичному режимі. Ніхто з дітей чи працівників садочку та школи за допомогою до лікарів не звертався. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось!